Новини, події, факти. Про найцікавіше із життя району вже за мить в «Жасмінінформ». На календарі 3 жовтня, вівторок, в студії Анжела Гушан. Вітаю вас. Минулого тижня, 28 вересня, у залі засідання адмінбудівлі пройшло навчання для членів територіальних виборчих комісій. Тема зібрання – ефективна організація, підготовка та проведення перших місцевих виборів, призначених на 29 жовтня цього року. В ході тренінгу представники Центру управління навчання учасників виборчих процесів при Центральній виборчій комісії проінформували членів районних територіальних, міської та сільських виборчих комісій Жашківського, Уманського і Маньківського районів про ключові виборчі процедури, які реалізує сільські та міські ТВК. Також акцентували увагу на типових проблемах, з якими зазвичай стикаються члени територіальних виборчих комісій в своїй роботі, та надали певні рекомендації щодо їх уникнення чи вирішення. По завершенню кожен учасник отримав матеріали навчально-методичного характеру по організації та проведенню виборів. А після тренінгу його учасники мали можливість поспілкуватися з представниками Всеукраїнської громадської організації «Громадянська мережа «Опора» щодо можливості мати офіційних спостерігачів під час проведення виборів. Першого жовтня Україна разом зі світовою спільнотою святкували Міжнародний день людей похилого віку. Відзначили святкову подію і у Жашківському стаціонарному відділенні територіального центру соціального обслуговування, де побувала і наша знімальна група. Ви знаєте, що завжди 1 жовтня ми відзначаємо День людей поважного віку, День ветерана. Сьогодні ми хочемо привітати вас цим днем, побажати вам здоров'я, всього самого найкращого. Те, що від нас залежить, я завжди кажу, ми стараємося, ми працюємо, ми робимо все для того, щоб вам було комфортно в нас, затишно, щоб ви мали що поїсти, щоб ви мали що одягнути, от, щоб відчували себе незалишеними у цьому світі. Що, може, не так робимо, я завжди звертаюся до вас і прошу, підказуйте, кажіть, ми завжди готові прийти на допомогу, завжди готові вас вислухати і допомогти, так, як би вам цього хотілося. Стаціонарне відділення територіального центру, або як народі його ще називають будинок для престарілих, давно став домом для людей з обмеженими фізичними можливостями, самотньо проживаючих та тих, хто потребує цілодобового догляду. Усі вони – люди похилого віку, люди поважного віку, які пройшли нелегкий життєвий шлях та заслуговують на належний догляд, увагу і затишок. З нагоди свята представники влади району та міста здійснили поїздку до стаціонарного відділення терцентру, аби привітати його мешканців з Днем ветерана та Днем людей похилого віку. День, коли ми виражаємо свою повагу людям, батькам, пенсіонерам, всім людям літнього віку. Ваша життєва позиція, ваш оптимізм, ваша доброта, яку ви виражали протягом всього свого життя, нехай повертається до вас сторицею, а для нас буде прикладом для подражання по-російськи. Бажаю вам самого основного – це здоров'я. Здоров'я, миру, благополуччя, щастя вам і вашим родинам. І нехай вся ця доброта, яку ви зробили протягом свого життя, повернеться до вас сторицею. Святом вас всіх! Прикро трішечки йти на зустріч з вами. І я скажу чому. На мій погляд, мало вам уваги, можна було б більше, мало вам забезпечення, потрібно було б більше. Тому що ви все-таки прожили досить тривалий життєвий час. Ви зробили щось добре для нашого суспільства. І на сьогоднішній день мені би хотілося, щоб ви були забезпечені всім. Теплом, продуктами харчування, всім тим, що дає людині радість. Ну, все рівно, що є на сьогодні, уже трішечки добре. Я дякую сьогодні і керівникові закладу, і тим дівчатам, і хлопцям, які турбуються про ваш день, про ваш добробут. Харчують вас. Прибирають, купають, це вже є добре. Вам радості, ну, здоров'я – це таке питання дуже об'ємне, але хоча б ви поменше хворіли. І щоб я в наступний раз прийшов і бачу, тут велотренажер є, то що я бачу, що ви на цьому велотренажері сидите і тренуєтесь.
Вітаю вас, всього найкращого у вас. Не лише теплим словом, а й приємними подарунками з солодощами вітали цього дня мешканців терцентру. Отриманим гостинцям підопічні раділи, мов діти. Та найбільше тішить цих людей не подарунки чи зичливі слова, а звичайна увага, небайдужість. Добрий день. Доброго здоров'я. Подаруночка вам дозвольте вручити. Спасибі. Привітанням. Спасибі. З днем похилого віку. Ви теж плачете? Від щастя. Бабушка каже вам в сусідній кімнаті, я трошки, бо накопичилось. Оце трошки накопичилось, сліз вилили, і все. Да. Губки підфарбували, і все. Обов'язково, треба завжди бути. Спасибі. Ну тримайте, що ми що можемо, ну оце тільки уваги вам приділити, увага, що це, можна. Але, це головне. Але колектив, дівчата тут доглядають вам дуже добре, так? Доглядають добре, все, внимання уділяють, і лікують, і допомагають, держать нас на плаву. Ну і добре тоді. А де встрічається? Бабушка пам'ятає, так? Прошу вас, свято вас. Бабушка пам'ятає. Бачите, бабушки ще пам'ять хороша, вона помнить. Ми вже кожен год зустрічаємося. Так. А год ще діки ставить. То вам вже треба вірші писати якісь, мемуари, книжки. Бабушка собі вікно дивиться, що там робиться, кожна група. Холодно? Ну, зараз вже включать опалення. Вже так, будемо включати опалення, то буде тепліше. Теплими вітальними словами та смачними гостинцями свято не обмежилося. Так, для підопічних терцентру районним будинком культури була підготовлена святкова концертна програма. З музичним подарунком завітали і аматори сцени Скибинського сільського будинку культури. Ми приїхали до вас з концертом в цей день ветерана, в день людей поважного віку. Хоч він і записаний цей день як людини похилого віку, але ми викинули цей термін похилого і замінили його на гарне слово день людини поважного віку. Бо ви вже дожили до цього віку і в такому стані, що ви дійшли до цього. Сьогодні до вас завітав творчий аматорський колектив Скибинського сільського будинку культури, наш жіночий ансамбль «Терниця». Народжена вода на всі перехода, коли мені правлина вся, моя Україна, любима країна, я з ній не веса, а велика душа. Керуючись народною мудрістю, готуй сани з літа, Жашківський комунгоз придбав машину для посипання тротуарів. Тепер на боротьбу з ожеледицею на пішохідних зонах йтиме менше часу і зусиль, сподіваються комунальники. Новинку уже випробував особисто міський голова. Про благоустрій у місті – наступний матеріал. На сьогодні вже закуплено 1000 тонн готового посипкового матеріалу, що за підрахунками дешевше, ніж купувати його складові та змішувати. А розсипатиме на тротуарах дану суміш ось така причіпна машина, придбана міським коштом за майже 170 тисяч гривень. Гостра проблема ставала і посипку тротуару. Придбали такий пристрій, який посипає тротуар шириною 1,5 метра, оскільки ми всі тротуари в місті будуємо 1,50 метра, для того, щоб і техніка заходила. В минулому році було придбано тракторець, який прочищає саме тротуари. І в цьому році придбано такий пристрій, який робить посипку шириною 1,5 метра для цих тротуарів, тому що до цього ходили працівники технічні, які прибирають на вулицях, посипали з відра. Це не влаштовувало тим, що неякісно посипали з дороги, пішоходи
скаржились, і було слизько, зима така, що то плюсова температура, то тане, сніг то замерзає, лід утворюється, і те, що з відра носили, посипали, це великі людські затрати, час, і неякісно обслуговувались тротуари. Цієї зими вже, я таки надію, що все буде добре, і не слизько буде людям під ногами, і зменшимо і травматизм, і ходити буде дуже зручно. Розширення автопарку комунгоспу передбачається і в подальшому. Приміром, у планах придбання сміттєвоза. Щоправда, чи поменшає сміття на вулицях міста – невідомо. Адже попри зусилля комунальників очистити жашки від стихійних сміттєзавалищ, жителі створюють все нові й нові локації скупчення непотребу. Зокрема, і біля зупинок. Дуже добре, що в нас такі люди передбачливі, тільки ми поставили нову зупинку, все так зручно, люди вже відразу починають її обживати. Я вже так і якісь бізнесові плани. Можна тут і зробити якийсь секонд-хенд, тому що ми бачимо, і взуття тут може бути, і якісь носочки. Тобто можна чомусь десь і поживитися. Але дуже прикро, що ми тут зробили зупинку для зручності, щоб людина кинула якісь папірець чи окурок, щоб воно не валялось на землі. Але дуже зручно стало людям, вони з дому виносять сміття, не хочуть заключати договір, хоча ми йдемо на зустріч з міською радою і змушуємо житлово-комунальне господарство максимально зручно надавати послуги з вивезення сміття, навіть людину додаткову на машину посадили для того, щоб людина залишила сміття і пішла собі на роботу. Ну, але наразі хочу звернути увагу громади, як ми живемо і до чого ми йдемо. Чим більше ми облаштовуємо зупинок з урнами для того, щоб кидати незначне дрібне сміття, тим більше люди користуються ними для того, щоб викидати своє побутове сміття. Черговий раз я звертаюся, давайте з розумінням, з повагою відноситись до себе, до своїх сусідів, до громади загалом і до нашого міста. Ну не можемо, скільки ми не билися в міській раді, у житлово-комунальному господарстві, не доведемо ми порядку. Але це можна розцінювати, що це може бути робити на зло. Ну якщо так, то ми робимо на зло один одному, тому що на прибирання цього сміття йдуть кошти з нашого місцевого бюджету. Запрацював новозбудований громадський туалет на території Жашківської центральної районної лікарні. Вбиральня обійшлася міській скарбниці в 200 тисяч гривень. На відміну від старого і вже аварійного туалету, має систему водопостачання і водовідведення та масу інших плюсів, переконує міський голова Ігор Цебровський. Собі прийшов, річка, руки помив, мило буде. Біле мило, папір, ну а як же, все ж має, да, тісновато трошки, але вже набагато краще, ніж сусідній туалет. Да, ми його залишимо як історичну пам'ятку, залишимо як альтернативу для цього туалету. Може хтось і зайде, тому що цей туалет плануємо все-таки зробити мінімально десь близько 2 гривень, тому що людина має прибирати, мають бути якісь розхідні матеріали, такі як папір туалетний, мило для того, щоб гігієнічні норми витримати. Ну, на майбутнє будемо розширятися, якщо багато людей буде використовувати його. В період з 29 вересня по 1 жовтня в місті Черкаси відбувся чемпіонат Черкаської області з боксу серед юніорів 2002-2003 років народження. В змаганнях взяли участь 12 команд із міста Черкаси та Черкаської області. За підтримки генерального директора ТОВ «Єдність» Кравченка Анатолія Васильовича, в юніорському чемпіонаті області з боксу також взяли участь представники спортклубу «Альянс» під керівництвом тренера Івана Самара. Репецький Олександр, учень ЗОШ номер 5 у ваговій категорії 44 кілограми, та Халупка Роман, учень Охматівської школи у ваговій категорії 57 кілограмів, зайняли призові треті місця і нагороджені грамотами та медалями. Учасники зразкового дитячого ансамблю гармоністів взяли участь у записі програми «Folk Music Діти», презентувавши 3 композиції. Приїхали на студію каналу UA «Перший» жашківчани не з порожніми руками. Подарували ведучим проєкту торт у формі гармонії. А 30 вересня і 1 жовтня юні гармоністи брали участь у масштабному заході під назвою «Гармонь UA Folk Fest 2017», що проходив у селі Чеусове-2 Первомайського району на Миколаївщині. І вкотре підколювали глядачів дивовижною силою музики. 17, 18, 19, 20, 21. Все, на 21. Всі в зборі?
Так. Кожна подорож юних учасників зразкового ансамблю гармоністів – це окрема пригода. От і цього разу налаштовані вражати і перемагати, жешківчани мандрували на Миколаївщину. Всеукраїнський фестиваль зібрав більше сотні учасників, гармоністів, солістів та колективи і чимало когорту поціновувачів музичного мистецтва. Проходив фест у кілька етапів, а розпочинався з відбіркового туру, що проходив у будинку культури села Чаусове-2. А, власне, фестиваль було організовано на березі Південного Бугу, в мальовничій місцині, де природа лише підсилювала чари музики. Це вже другий фестиваль гармонії, що проводиться на Первомайщині, і він передбачає не лише боротьбу за звання кращого, а й популяризацію народних інструментів, спілкування та обмін досвідом. А ще приємні миті подарунків. Приміром, керівник народного аматорського колективу «Гармошкарі» Григорій Гайдеєк презентував жешківчанам книгу власного авторства та пісню. Грай гармошкарю, то ще грай, міста і села звеселять, хай не сумує Україна, хай веселиться рідний край. А ще було чимало зйомок, інтерв'ю і записів під прицілом відеокамер. Численний жашківський колектив гармоністів привертав увагу як пересічних глядачів, так і знімальних груп. Що ви в ньому очікуєте? Я очікую яскравих вражень, позитивних емоцій, приємних знайомств з іншими колективами. Особливий інтерес викликали інструменти жашківчан. Серед них і ексклюзивні, виготовлена із сірників гармоніка та ударний інструмент, що включає одночасно в собі 4 барабани. Жашківчани й самі мали нагоду випробувати інші інструменти, зокрема й сучасні. Попри виснажливий ритм грандіозного дводенного заходу, учасники жашківського ансамблю не втрачали нагоду наповнювати дитинство новими враженнями і рухом. Солісти особливо ретельно готувалися до музичного поєдинку, так званого батлу гармоністів. Хтось робив ставку на віртуозність виконання п'єси в рукавицях. Хтось у музичному двобої із суперником намагався завоювати прихильність журі запальними мелодіями. Хтось брав харизмою. Керівник жашківського зразкового ансамблю гармоністів Іван Сухий, котрий до слова виборов гран-прі та переміг у батлі, демонстрував майстерність та блискучу техніку виконання. Паганіні грав на одній струні,
а в нас гармошка два ряди. Це дуже розкош на двох рядах грати. Я зараз попробую заграти на одному ряду, тільки Олег мені заклеїть другий ряд. Юні гармоністи приїхали на фестиваль не просто позмагатися за звання кращих, а щоб вражати. І їм це вдавалося невимушено і легко. Жашківчани раз по раз збирали здивовану публіку. Слів немає. Я такого, що в Україні не бачила. Сама культурівник – це просто бомба. Молодці, гармошка, хлопчики, дівчатка, манюньки, великі. Ні, задоволення мало. Повірте, це здивовані їх присутністю у нас тут на фестивалі. Класно, дуже файно. Взагалі, шикарно. Слов ні. Умнішки, молодці. Це наш покоління. Сильне. Я утром плакала, коли побачила їх. Я сльози самі катились від увіденого. Це добрий раз. Подобається, як грають? Обалденно. А в результаті напруженої боротьби в ході конкурсу таки отримали перше місце в номінації «Колективи». Ми, музики, вам зіграли, пальці потомились, ви нам хлопали, всміхались, ми за це клонились. Тож добра, здоров'я, щастя ви нам побажайте, а захочете мелодії? Гості нас прохайте! Подорож юних гармоністів завершилася перемогою. І цим дітям вдалося не тільки посісти першість у конкурсі. Вони зуміли посіяти зерна любові до музики і гармоніки в серцях багатьох. Днями жашківська поетеса Ольга Чорна презентувала нову збірку поезій під назвою «Спалахи». Детальніше в наступному відеоматеріалі. Наша жашківська земля багата талантами, а талант Ольги Борисівни Чорної особливий. Він від Бога, від рідної жашківської землі, де вона народилась і живе, де виховали її батьки. У рідному місті закінчила школу, потім навчалась в Київському університеті, по закінченні якого працювала вчителем у сільській школі на Київщині. З 1981 року відповідальний секретар Товариства любителів книги. А далі проживала на Курильських островах, на Сахаліні, де співпрацювала з обласною газетою «Рибак Сахаліна». Потім повертається на Жашківщину, працює завідуючою архівом райдержадміністрації, очолює районне літературне товариство «Гірський тікач». Деякий час працює за відділом листів і масової роботи в районній газеті «Жашківщину». Багато часу приділяє в роботі з юними талантами Жашківщини, керує літературним гуртком «Живе слово». Лауреат обласних та всеукраїнських літературно-музичних конкурсів,
входить до складу персоналу Вільної української академії наук у США. Ольга Борисівна видала 7 поетичних збірок. Із Світланою Бояркевич видала збірку «Тернова ружа». І сьогодні ми презентуємо 9-ту книгу «Спалахи». Довгих 9 років Ольга Чорна не мала змоги друкуватися, хоча й продовжувала увесь цей час писати. Знайомство з поетесою, композиторкою і співачкою Світланою Бояркевич народило поетичний дует, в результаті якого вийшла збірка «Тернова ружа». І ось нещодавно світ побачив її 9-ту книгу «Спалахи». Моє серце так радіє, дивлячись на вас, тому що давно вже я не презентувала своїх книг. Пройшов такий чималий час. 9 років я мовчала. Книги в мене були, рукописні. Я їх відкладала і чекала моменту, коли зможу їх написати. Ну, зовсім недавно презентувалася книга «Тернова ружа», а сьогодні презентується наша книга «Спалахи». Збірка «Спалахи» – то поетичні картини баченого, пережитого, минулого та сучасного. Вони спалахують в уяві творця, короткі, завершені, миттєві. Поезія Ольги Чорної пристрасна і своєрідна сповідь перед читачем. Бажання донести народу те, що тривожить її душу нині. Пише про останню книгу Ольги Борисівни письменник, поет, пісняр, заслужений діяч естрадного мистецтва України, лауреат міжнародних всеукраїнських фестивалів та конкурсів Нестор Мартинець. Як і попередня збірка «Тернова ружа», книга «Спалахи» вийшла багатотематичною. Та головною темою, що так є три серця поетеси, була і залишається війна. А там під Києвом батьки мене виглядають щоднини, як хвилі теплої ріки в останнім подиху картини. Місцях із неба і полів в нім бубнявіє стиглий колос. Сьогодні ворог мене вбив. Чи чуєш, України, голос? Вона просила допомоги, уся в рубцях від давніх ран. Її скалічені дороги вкривав, як саваном, туман. І вишиванка геть щорніла, розсипались коралі долі. Вона ж бо миру так хотіла, і тиші, спокою, і волі. До мене простягнула руки, хотіла обійняти сину. Скублися в небі чорні круки, мене ж поклали в домовину. Сосною пахнуть дошки свіжі, свіча із воску ще горить. Так обеліском на межі у кожного душа ятрить. Випустити збірку якомога швидше у світ – таке завдання поставила собі на меті поетеса. Як сама розповідає, зброєю поета є перо. І в час, коли в країні йде війна, так важливо допомогти, підтримати батьківщину, її народ. Можливо, не треба цього казати, але я хочу сказати. В країні йде війна. Ви всі прекрасно знаєте. Для мене ні Новий рік, ні які свята – це не свята. Я не можу святкувати. Тому хотілося, я знаю, що, можливо, багато вийдуть без настрою із цієї презентації, але так і повинно бути. Так і повинно бути. Тому що хто не любить свій край, то я не знаю. Я живу цим, розумієте, я цим живу. Буває, вночі не спиться, думається. Не веселюсь, не можу веселитися. Тому я написала цю книгу швидко, я хотіла, вірші вже в мене були, тільки треба був спонсор потрібен був і видати її швидше, щоб люди читали, розуміли, от як гарно, коли мир, як погано, коли війна. В ході презентації учасники зібрання на різну тематику вели активну дружню бесіду з Ольгою Борисівною, задавали різноманітні запитання. Словом, мали чудову нагоду ближче познайомитися не лише з її останньою збіркою, а й з самою авторкою книги. Крім того, в ході зустрічі Ольга Чорна анонсувала іще одну свою нову збірку поезій під назвою «Україною живу». Скільки часу займає написання вірша? Ну, розумієте, тут у залі є поети. Час не обмежений. Можна написати вірш за кілька хвилин, можна писати і неділю цілу. Якщо це поема, то можна працювати і місяці три, і більше. Ну, тобто не обмежений час.
Спасибо. Чим живете сьогодні? Які мрії на майбутнє? О, відносно сьогодні. Я дуже хотіла, от ще не закінчилась ця презентація, але я хотіла показати, що я видала ще одну книгу, але я її хочу презентувати до Дня захисника Вітчизни. Це книга моя і іспанської поетеси Світлани Бояркевич. Називається ця книга «Україною живу». Ось тут її фотографія, моя фотографія. Якщо вдасться, вона, можливо, приїде на презентацію. Якщо ні, ну, буду сама тоді віддуватися, як то кажуть. Значить, це наступна наша книга із нею. А про що поет мріє далі? Звичайно, видаватися ще. Завітала на презентацію, аби привітати авторку збірки з довгоочікуваним виходом книги у світ і колеги по перу Ольги Борисівни та просто поціновувачі ліричної української поезії. Ольга Борисівна, я вас вітаю. Це дуже прекрасна книга, вона потрібна всім. І в цій залі зібралися всі ваші друзі і всі ті, хто любить вашу поезію. Вітаю, хто захоплюється. Я бажаю, щоб на слідуючий раз ця була презентація, що ви сказали, книжка на слідуючий раз, щоб вже поряд з цією виставкою стояла ще одна така виставка. Щоб у вас було натхнення творити вірші, видаватися. І бажаю вам здоров'я та щастя, сімейного достатку. А вам усім мирного неба. У кожній поезії є те, що тішить читача, очі бачать поезію, читають її, але є слова, які западає в серце. Я вчора взяв книжечку Олі Борисовної. Олівця я виписав ті слова, які мені запали в серце. І по цих словах можна зрозуміти душу Олі Борисовної, дещо з її біографії, дещо починалося і на що поетеса надіється. Наприклад, мені подобається слово таке «небеса купується в ставку». По-українському. Ранок усміхається мені. Уже Оля Борисовна усміхнулася з хорошим настроєм. І ранок її дав відповідь. Ранок усміхається мені. А березень сережками дарує. Оля Борисовна своєрідна. Її душа летіла в небо на одній крилі. Сьогодні ми тут присутні на цьому святі духовності. І хочеться сказати, зупинись мить, ти прекрасна. Спасибі сторожуку Олександру Миколайовичу, що він став спонсором. Спасибі Ользі Борисівні, що вона в нас є така. А на цій позитивній ноті наша програма дійшла до завершення. Вівторковий випуск «Жасмін-інформ» можете переглянути в повторі у середу о 9 ранку та о 19.30 в вечірньому ефірі. Залишайтеся з телерадіокомпанії «Жасмін», адже ми працюємо для вас. З вами була Анжела Гушан. Нехай у вашому житті буде побільше позитивних новин. На все добре!